Сьогодні найкращий друг Санта-Клауса Коля Некрасов вирішив зробити пропозиції руки та серця своїй коханій дівчині. Що з цього вийти, ми побачимо вже зараз. Не перемикайте канал, ви маєте це побачити на власні очі. Відкрийте, будь ласка, Санта-Клаус. З днем народження! Дякую! Всього найкращого, але ти знаєш, що Санта-Клаус для тебе приготував ще дуже багато різних сюрпризів. Тому одягаємось і проходимо зі мною. Я знаю, що мав бути хто? Миколай, але Миколай по дорозі застряв в пробці, тому послав Санта-Клауса. Ні, я Санта-Клаус. Чуєш? Я тебе кохаю. Думаєш, я не знаю.